Попри буденні справи та клопоти, кожен свідомий громадянин повинен допомагати українським захисникам, бодай чимось, вважає пані Людмила. Відтак вирішила підтримати військових дещо своєрідно. Підтримку нашим хлопцям, які служать в АТО, підтримку нашим мамам, дочкам, дівчатам, які відправляють туди, і хтось не вертається. От ми їх хочемо підтримати і в стилі мілітарі. Я вирішила зробити от таке от шоу, показ вечірніх зачісок, одягу та макіяжу. Я є організатором, я так точно вирішила сама собі доказати, що я можу, вирішила показати всім, як можуть всі. Гостям заходу демонструватимуть костюми у стилі мілітарі з патріотичною символікою. У ролі моделей виступлять студентки Ужгородського національного університету. Більшість вперше беруть участь у подібному модному проєкті. Дівчата зізнаються, такі акції нині актуальні, тож без жодних роздумів та сумнівів долучилися до благодійної ініціативи. Потрібна допомога, адже в країні зараз важка ситуація, і хоч якимось чином підтримати хлопців, підтримати їх і в матеріальному плані, і показати, що дійсно ми хочемо їм допомогти. Да, потрачимо там день, але це варто, щоб стимул дати нашим хлопцям і підтримку, щоб вони бачили, що нам не все одно на нашу країну, на наше майбутнє, бо все-таки ми молодь країни, і це варто цього. Ідею пані Людмили провести в Ужгороді благодійний показ підтримали і її колеги. Майстри переконані, в час війни країна потребує допомоги кожного. Я думаю, це найменше, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти нашій армії, нашим ребятам, щоб і взагалі красота спасе світ. Красота – це завжди мир, це завжди весна, це завжди щастя. І тому потрібно підтримувати такі мероприятия для того, щоб люди розуміли, що життя зупиняється, що все продовжується. Благодійний показ костюмів, зачісок та макіяжу відбудеться в обласному центрі у вівторок. Під час заходу майстри стилю сподіваються зібрати з благодійних внесків необхідну суму коштів на підтримку військових. Їх планують передати в руки тим, хто перебуває у зоні проведення антитерористичної операції.